У дорожньо-транспортній пригоді поблизу Рівного загинула людина. Аварія сталася на об'їзній дорогі Київ-Чоп на місці розвороту зустрічного транспорту. Тут вантажівка «Рено Магнум», яка рухалась у напрямку Львова, зіткнулася з легковиком «Опель Астра». Водій фури намагався уникнути зіткнення, але цього йому не вдалося. Від потужного удару «Опель» відкинуло на металеву огорожу, що розділяє смуги руху. При зіткненні водій легковика, 23-річний Олександр, вилетів через заднє скло. Важкими травмами його доправили до лікарні. У нього діагностували перелом основи черепа. Попри старання медиків, врятувати його не вдалося. Незабаром він помер на операційному столі. За попередньою версією, причиною ДТП стало порушення правил дорожнього руху водієм «Опеля», який не пропустив вантажівку, повідомили в обласному відділі ДАІ.